Біля ворожого кордону Сумщина – одна із тих областей, яка найбільше постраждала від дій окупантів на самому початку війни. Нині вона так само потерпає від ворожих обстрілів. Сьогоднішня ніч була однією з небагатьох без вибухів. Разом з тим в регіоні намагаються повернутися до звичного життя, активно відновлюють зруйноване ворогом будинки та інфраструктуру, а у вересні навіть планують розпочати навчання у школах. З яких умов діти зможуть сісти за парти? Скільки будівель вже вдалося відновити? Нам в ефірі ТСН зараз розкаже заступник керівника Офісу Президента Кирило Тимошенко. Кирило, доброго вечора. Ви побували на Сумщині з візитом робочим. Як нині живе прикордонна область на тлі того, що от обстріли з російського боку фактично не вщухають і сьогодні радше виняток? Так, доброго дня, вітаю вас. Зараз ще знаходжусь на Сумщині, зараз в місті Охтирка. Ми сьогодні проїхали по багатьом громадам Сумщини. Багато питань, які треба вирішувати. Ну, по-перше, як ви і сказали, це освітній процес. Дивилися, як готуються школи, садочки до навчального року з 1 вересня в офлайні, як готуються укриття. Побачили декілька шкіл, декілька садочків. Один з цих садочків взагалі був побудований по великому будівництву минулого року і ще не встиг прийняти навіть перших дітей із-за того, що почалася війна. Також приїхали саме до Охтирки сьогодні для того, щоб на свої очі побачити, що відбувається з ТЕЦ. Є питання щодо опалювального сезону, як не тільки в Охтирці, а ще в деяких містах, де були зруйновані мережі і ТЕЦ. Саме це зараз вирішує і Офіс Президента, і Кабінет Міністрів. Сподіваємося, цього тижня зможемо вирішити щодо виділення коштів на деякі ТЕЦ, які були зруйновані. Зараз знаходжусь в одному з дворів Охтирки. Декілька будинків було зруйновані внаслідок ракетного удару, в них вставляються вікна. Зараз за моєю спиною ви бачите будинок, який більше зруйнований. Йому потрібен буде капітальний ремонт. Зараз робиться документація, адже капітальний ремонт можемо зробити тільки за наявною проєктною документацією. Як тільки вона буде готова, почнуться відновлювання роботи. Ви згадали про от школи місцеві. Чи можна зараз вже сказати, за яких умов зможуть діти таки туди потрапити з початком навчального року? Які вимоги до безпеки існуватимуть? Про це батьки, мабуть, зараз найбільше хвилюються. Так, я розумію, як і сам батько, у мене 5 років дитині, я все добре розумію. Найперше, що ми робимо, це готуємо укриття. Якщо в школі, вищому начальному закладі або в садочку немає наявного укриття, місцева влада знаходить укриття в пішій доступності від цього закладу. Що потрібно, щоб було в укриттях? Ну, що найперше, там повинно бути безпечно, повинні бути стільчики, столи і так далі, щоб навіть там продовжувати освітній процес. Повинні бути туалети, все необхідне для того, щоб діти могли там знаходитись. Саме після того, як таке приміщення готово, робиться звіт від обласної військової адміністрації, потім мобільні групи ще раз перевіряють такі укриття, ці об'єкти. І вже в серпні місяці кожна школа, кожен дитячий садочок проведуть збори з батьками, покажуть всі ці об'єкти укриття для того, щоб батьки власними очима все це побачили і зрозуміли, чи готові вони вести дитину на освітній процес 1 вересня. Саме тому в такому процесі ми зараз це і готуємо. Плюс до того, в областях, де поблизу йдуть військові дії, на рішення військової обласної адміністрації, якщо це менше, ніж 20 кілометрів до військової дії, скоріш за все, освітній процес буде проходити в онлайні, а не в офлайні. І ще одне важливе зараз питання. Під час наступу чимало мешканців і Суми, і містечок в області втратили житло. Деякі з них безповоротно, деякі ще можна відновити. Що з відбудовою в області? Як відбуватиметься фінансування? Як вже фінансується? І чи встигнуть люди відновити собі житло, бодай до зими ось? Дивіться, ми виділяємо кошти, які є наявні. На жаль, їх не так багато для відновлення зараз. Виділяємо кошти щодо відновлення вікон, покрівель і так далі, те, що можна зробити швидко. Плюс до того, сьогодні в місті Суми ми вже були в деяких квартирах пілотних, які закуповує держава для внутрішньо переміщених осіб або для осіб, які втратили житло, для того, щоб вони могли жити в квартирах до того моменту, поки не буде відновлено їхнє житло. На жаль, також ще коштів недостатньо для того, щоб всіх забезпечити такими квартирами, але нами розроблений Fast Recovery план, ми його представили в Лугано, і буде ще декілька зустрічей, наприклад, через декілька днів буде засідання Конгресу разом із послами країн, які зголосилися допомагати Україні. Нам дійсно потрібна допомога у відновленні житла, шкіл, садочків,
та закладів медицини. Це і є Fast Recovery Plan. Те, що потрібно вже зараз, а не після закінчення війни. Ми над цим працюємо, з нами зроблено усі плани. Зараз тільки потрібне фінансування для того, щоб намагатися швидко, якнайшвидше, до хоча б окінчення осени вже зробити якомога більше об'єктів. Це стосується і приватних будинків, викупу квартир в багатоквартирних будинках, так і побудові нових швидко будівничих багатоквартирних будинків. І ще наостанок про дороги і мости. Їх теж знищено чимало. Що вже вдалося відбудувати? Наскільки там були масштабні руйнування? І що далі? Дивіться, ну, як ви бачили, я думаю, власними очима, усі мостові переходи, які були знищені відразу після деокупації, ми робимо тимчасові переправи чи об'їзди. Те саме стосується і Сумщини. Сьогодні були на одному з таких мостів, його відновлюють. Обіцяють доробити до 24 серпня. Це стосується і інших мостів, як і на Сумщині, так і в інших регіонах. Але є одне але, яке усіх турбує, чому ми робимо мости. Ми робимо ті мости, які дозволяють робити військові. Це стосується і Сумщини. Деякі з зруйнованих мостів вже дозволили робити. Деякі військові сказали, що нехай будуть тимчасові переправи, тому що ще військова є трохи військова така небезпека або питання. Тобто ми робимо все з дозволу військових. І відновлюються тільки ці мости. Як, наприклад, я думаю, ті, хто проживають в Києві, знають про міст в Стоянці на трасі Київ-Львів, який ми побудували, швидко відновили першу половину, зараз довідновлюємо другу половину. Це стосується і інших мостів, і в Чернігівській області, і в Сумській області також. Дякую вам за ці роз'яснення. В прямому ефірі ТСН був заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко про відбудову поруйнованого на прикладі Сумщини, ну і, зокрема, про підготовку шкіл до нового навчального року теж.